Вони, ризикуючи власним життям, рятують людей, незважаючи на обстріли, продовжують працювати. Внаслідок одного з ворожих авіаударів по місту Житомир було завдано значних пошкоджень 10 приватним житловим будинкам. Було нанесено значні збитки навколишнім спорудам – Житомирській міській лікарні, обласному перинатальному центру, знищено 3 магазини. В завалах пошкоджених будинків перебували люди. Після прибуття на місце події підрозділів Житомирської оперативно-рятувальної служби Олег Малішевський уміло та злагоджено керував гасінням пожежі. Високопрофесійно надавав команди підпорядкованому особовому складу підрозділу. Завдяки його оперативним діям було забезпечено своєчасне та професійне виконання поставлених завдань. У подальшому він був залучений до проведення аварійно-рятувальних робіт. Завдяки професійним вмінням рятувальників, зокрема Олега Малішевського, з-під напівзруйнованих підвалів рятувальники дістали 12 людей, 6 з яких – діти. Евакуювали 16 постраждалих осіб. Рятувальники працюють 24/7 задля порятунку мирних людей, задля ліквідації пожеж і руйнувань, задля життя кожного українця. Ми дякуємо всім співробітникам служби ДСНС України за мужність і відвагу рятувати у найважчі часи. Все буде Україна!